Для недопущення пожеж у природних екосистемах Головним управлінням ДСНС України у Кіровоградській області проводиться відповідна робота. Адже впродовж пожежонебезпечного періоду питання збереження лісів від вогню набуває неабиякої актуальності та перебуває під пильною увагою представників лісового господарства, пожежно-рятувальної служби та правоохоронних органів. Вихідними рятувальники Головного управління ДСНС в області спільно з співробітниками поліції та лісівниками провели роз'яснювальну роботу серед громадян у лісопарку мікрорайону Новомиколаївки та лісовому масиві Салганні Піски міста Кропивницький. Подібні бесіди відбулися і у містах Світловодськ та Новомиргород. Саме у цих місцях у вихідні полюбляють відпочивати громадяни. З ними провели просвітницьку роботу, під час якої нагадали правила пожежної безпеки, дії у випадку займання у лісі чи на відкритій території, адже саме літньої пори часто виникають пожежі сухої трави вздовж автодоріг та на полях, вздовж річок горить очерет. Всі ці пожежі шкодять не лише здоров'ю людини, довкіллю, створюють аварійні ситуації для водіїв, а й можуть завдати значних матеріальних збитків та навіть можуть забрати життя. Тож організатори рейду зазначили, що на початковій стадії невелику пожежу можна загасити підручними засобами та розповіли, як це зробити. Правоохоронці, в свою чергу, поінформували про зміни у законодавстві. Збільшення розміру штрафів за підпал сухої трави і провокування пожеж у лісах та про кримінальну відповідальність за шкоду довкіллю. Рятувальники також зауважили, що під час відпочинку на природі не поодинокі випадки виявлення боєприпасів часів минулих воєн та закликали бути вкрай обережними з небезпечними знахідками. У ході роз'яснювальної роботи громадянам вручали листівки із застереженнями.